Покидайте нас. Обещали. Все. Хорошо. Слава Украине. Вы там усе своє забрали? І так будет с каждым, кто придет на нашу харьковскую землю. Вот ваши Russian Russian буквы Z-ки. Вони нам казали, їх тут нет. Наші військові доводять, що вони тут є. Втрати російських загарбників від початку повномасштабного наступу на Україну наближаються вже до 6 тисяч осіб. 200 окупантів взято у полон. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Знищені або пошкоджені 29 літаків, вертольотів 29, танків майже 200, бойових броньованих машин 846, артилерійських систем 77, засобів ППО 7. Реактивних систем залпового вогню 24, цистерн з горючопальними матеріалами 60, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3, катерів військових, це була спроба висадити диверсантів на наші пляжі, 2 одиниці і автомобільної техніки 305 одиниць. І Харків оговтується від варварського ракетного удару по центру міста. Сьогодні зранку окупанти вдарили по Майдану Свободи. Це найбільша площа міста і Європи. На ній розташована Харківська обласна державна адміністрація, яка, вірогідно, була ціллю росіян. Постраждало 6 осіб, з них одна дитина. Кількість загиблих уточнюється. Пошкоджено будівлі оперного театру, філармонії, частину житлового масиву, повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій. Рятувальні роботи перериваються через обстріли, які не вщухають. Попри удар надзвичайної сили, прапор України на Харківській облдержадміністрації встояв. Почався з бомбіжки Харківської обласної державної адміністрації. Погибли люди, многі ранені. Хлібзаводи працюють. Ми відпускаємо продукцію, розвозимо її, попадаємо під обстріли. Но мужественные водители, ни с кем за это поклон, работают. Мы продолжаем, мы работаем, мы живем, мы держимся. Харьков победит. Почуємо звернення президента України Володимира Зеленського до українського народу. Харків. Удар крилатої ракети. В найбільшу площу Європи. В площу свободи. Десятки жертв. Ось така ціна свободи. Ось такий ранок народу України. Український Харків та російський Білград завжди були близькими містами у багатьох сенсах. Навіть кордон між ними був тільки умовний, тільки на мапах, але точно не в душі. Не в душі. Тепер все змінилося. Після крилатої ракети, якою ударили по Харкову з Білграда. Ракети, яка поцілила у площу свободи. Обличчя нашого Харкова. Це терор проти міста. Це терор проти Харкова. Терор проти України. На площі не було військової цілі. Як і в тих житлових районах Харкова, по яких б'ють з реактивної артилерії. Ракета у центральну площу – це відвертий, нічим не прикритий терор. Ніхто не пробачить. Ніхто не забуде. Цей удар по Харкову є воєнним злочином. Це є державним тероризмом Російської Федерації. Після такого Росія – це держава-терорист. Очевидно, і має бути офіційно. Закликаємо всі держави світу негайно і дієво відреагувати на цю злочинну тактику агресора і проголосити, що Росія здійснює державний тероризм. Вимагаємо повної відповідальності для терористів в міжнародних судах. Харків та Київ для Росії зараз найбільш важливі мішені. Терор направлений на те, щоб зламати нас. Щоб зламати наш спротив. Вони йдуть в нашу столицю так само, як і на Харків. Тому оборона столиці сьогодні – це ключовий пріоритет для держави. В усіх містах Україна повинна зробити усе можливе, щоб зупинити ворога. За це відповідають військові та цивільна влада кожного міста. Але Київ – це особливо. Захистимо Київ, захистимо державу. Київ – це серце нашої країни. І вони...
прокурор Міжнародного кримінального суду в Гаазі Карім Хан негайно розпочинає розслідування імовірних воєнних злочинів проти людяності в Україні. Про це йдеться в заяві прокурора на сайті суду. Україна офіційно направила позов проти Росії до Міжнародного суду ООН у Гаазі. У позові вимога притягнути Росію до відповідальності за спотворення поняття геноциду і виправдовування військової агресії проти українського народу. Американці продовжують збирати допомогу для українців. У нашому наступному матеріалі дивіться, що вони передають для біженців. У цьому пункті прийому допомоги робота не припиняється ні вдень, ні вночі. Несуть сюди все: підгузки, дитяче харчування, теплий одяг, харчі, термоси та навіть ліхтарі. Ну, люди приносять абсолютно різні речі, дитячі вітаміни, навіть корм для животних. Поэтому поки що пакуємо все і дуже сподіваємося, що як можна скоріше це все допоможе. Це Наталя. В Нью-Йорку у неї є бізнес, але поки зізнається, не до нього. Її волонтерство розпочалося зі сторіс в Інстаграмі. Збирала речі, щоб передати українським біженцям. Допомогти захотіли десятки людей. В основному це їда, да, сухої питання, дитяча їда, дитячі памперси, тепла одежда. Тобто все, що потрібно в основному біженцям, да, людям, які покидали свої дома, вибігали, как бы, в чому є, це головне, как бы, задання. Як розповів голова облдержадміністрації Геннадій Лагута, подекуди в різних районах міста військові помічають скупчення російських солдатів і техніки. Мер Херсона Ігор Колихаєв заявив, вночі місто не обстрілювали. Тож нині завдання номер один – забезпечити роботу аптек та магазинів. Місцевих просять не провокувати окупантів та бути уважними. Раніше повідомлялося, що місцеві чули вибухи, а в мережі з'явилися відео, на яких російські військові заходять до міста. Міський голова Чернігова Владислав Трошенко запропонував містянам заробити на окупантах та агресорах. Зокрема, він озвучив суми, які влада готова виділити за голови знищених ворогів та їхню техніку. В разі проходження на територію адміністративної одиниці міста Чернігова БТР, збита, підпалена БТР, особиста премія від мене 150 тисяч гривень. Спалений БМП – 200 тисяч гривень. Спалений танк – 250 тисяч гривень. Полонені або вбиті російсько-фашистські окупанти – 300 умовних одиниць за голову. На Житомирщині вже ловлять злочинців-вагнерівців. Ось цей потрапив у полон в Овручі. Нашим правоохоронцям розповів, що йому платять за вбивство нашого мирного населення. Пряма мова. Сколько в Сирии платят денег за месяц боевых действий? $60 в день. Сколько ты там был? 5 месяцев, да? Сколько домой привез денег? Оно все на карту домой пересылалось. Ну, что ты, но все равно не подбивал потом денег, сколько заработал? $700. А здесь, в Украине, сколько тебе платят? 2% полевых. Какой оклад у тебя? 56. Деньги переведи. 56 тысяч рублей – это в месяц твой оклад, как командир отделения. Плюс за то, что ты находишься не в себя в расположении в ЗПК или здесь в Украине. Сколько доплачивают? Полевые – 2%. Полевые еще. За сутки? От оклада 2% в сутки. 56 тысяч? Нет, 260. От оклада по долгу, по званию. То есть еще минус? Оклад по долгу, по званию, это 22-23. Заработал деньги? Украинские оператори відключили зв'язок окупантам, заблокували доступ телефонів з російськими номерами до своїх мереж. Про це повідомило Міністерство оборони України. Зв'язок – це один із ключових елементів ведення ефективних бойових дій. Відтак, загарбники, які не можуть дзвонити зі своїх номерів, відбирають телефони у людей. Тож, Держслужба спецзв'язку закликає українців, у яких відібрали мобільний, негайно просити оператора блокувати номер. Втрата
втрати російських загарбників від початку повномасштабного наступу на Україну наближаються до 6 тисяч осіб. 200 окупантів взято у полон. За даними Міноборони, наші захисники знищили по 29 ворожих літаків та вертольотів, майже 200 танків, 846 бойових броньованих машин та 77 артилерійських систем. Наші бійці також вивели з ладу 300 автомобілів окупантів, 60 цистерн, а також безпілотники, катери і засоби протиповітряної оборони. Інформація постійно уточнюється по мірі продовження успішних бойових дій нашими збройними силами, Національною гвардією та всіма захисниками. Українські військові знову застосували безпілотники «Байрактар» та знищили військову техніку російських окупантів. Відео оприлюднив Генштаб Збройних сил України. «Байрактар» вразив 3 цілі потенціалу, тому інтенсивність ракетних ударів по Україні знижується. Про це повідомив радник голови Офісу президента Олексій Арестович. На нашому боці, запевняє Арестович, навіть погода, через яку третій день ворог не може висадитися у Одесі чи Миколаєві, і тумани не дають йому змогу штурмувати Київ. Третю добу шторм на Чорному морі, який не дає змогу російському морському десанту висадитися в районі Одеси або Миколаєва. А зранку околиці Києва, який вчора був гарячою точкою, вкритий туманом і снігом, що також не дає російським окупантам почати щоденний наполегливий штурм Києва. Вночі були нанесені повітряні і ракетні удари по Києву і Харкову. Київська повітряна оборона збила 5 літаків противника, 2 збили наші літаки і 3 системи ППО. Європейський парламент сьогодні збирається на позачергову сесію, щоб обговорити відповідь Євросоюзу на вторгнення в Україну.